Друзі, всім привіт! Це «Шоти Києва». Ми сьогодні на особливому заході, тому що ми на презентації літньої колекції українського дизайнера «Єрьомін». А значить, тут однозначно буде багато стильних і цікавих українців. Ну а з вас лайк і коменти. І, до речі, пишіть, чий образ вам найбільше сподобався. В'ячеславе, доброго дня. Ми зараз знаходимося на такому кльовому, красивому, дуже гарному заході на презентації літньої колекції українського дизайнера. Розкажіть, де ви вдягаєтеся? Які, можливо, улюблені зараз бренди є українські? Я вам скажу чесно, останнім часом я почав, раніше я завжди купував усілякі Зари, Шмари, Біршки, Пул&Бір і так далі. Я людина скромна, на жаль, собі Дольче Габбану, Луї Вітон, не можу дозволити кілька речей. В мене тільки є, які от я можу повихвалятися, що це прямо якісь такі дуже авторитетні люксові італійські бренди. Останнім часом я почав вдягатися в українське. По-перше, це круто і якість взагалі не поступається, а по-друге, це стильно. От мене, наприклад, подивіться, бачите, це вбрання, так? Воно дуже просте, здавалося, просто чорний літній льон. Це пошито українцями. Це український бренд. Я зараз не згадаю, що це за бренд, але я отак от випадково зайшов, мені дуже сподобалося. Я кажу, слухайте, а ви можете по моїх розмірах відшити під мене? Вони кажуть, да, вони поміряли мене. Буквально через 4 дні прямо по новою поштою відправили, я зайшов, приміряв в примірці нової пошти. Все просто ідеально. Наскільки зручно. Де ще, скажіть мені, в яких магазинах брендових під мене відішують? А українські дизайнери це дуже легко роблять, і це не коштує якихось фантастичних грошей, тому що скрізь у світі, особливо якщо говорити про бренди, інт-пошив коштує максимально дорого. Потім мені дуже подобається зараз український бренд Асиметрі. Вони такі штані роблять, ну я балдію просто. От я, оці бачите, такі вони звичайні, так, звичайного крою штані. А вони роблять такі, знаєте, як галіфе. Так, широкі, як галіфе, точніше, вони це не галіфе, такі як самурайські штані. Боже, як мені подобається. І такий крій, він приховує мою худобу. В мене ж тонкі ноги. І взагалі останнім часом я почав на себе вдягати. Раніше такого ніколи не робив. Щось оверсайзове. Тому що от моя, бачите, моя худоба, вона, це треба приховувати. Зазвичай дівчата, вони дуже довго виряжають. Це витратила б там всю заробітню плату на речі. Як хлопці, як у вас? Чи ви готові там спустити купу грошей на речі? Ні. Я от скажу вам чесно, я в цьому плані дуже приземлений, і я в цьому плані дуже прагматичний. Я купив ці штані, футболку і сорочку, і воно мені все вийшло, разом стало менше 5000 гривень. Це не такі штані мені, та навіть та менше. Мені штані вони стали в 2000 гривень там з копійками, і сорочка десь 2 там навіть менше 2000. І ще і футболка, там, здається, 600 чи 700. Ну, 600 гривень, здається, це не такі великі кошти, це взагалі копійки коштує. Трошки поговоримо про артистів. Ми зараз дуже у нас розвиваються наші артисти, особливо молоді. Так. Поділіться, який у вас є улюблений український артист, можливо, кого найбільше слухаєте? Чи ви фанат? Боже, слухайте, я нещодавно, от я зараз, я вам скажу чесно, я був нещодавно на виступі Злати Огнєвіч. І я настільки був вражений, як вона виросла, як вона змінилася, як вона творчо подорослішала, вона прямо стала потужнішою. От їй зараз крутий репертуар написати, підготуватися, вона, вибачте, ні в якому разі я не порівнюю, але ті артисти, які, вибачте, були раніше пов'язані там з Росією, все, от їх немає в нашому інформ-просторі, шоу-бізнесовому просторі, вибачте, але вона за рівнем своєї сексуальності, енергетики, голосу, пластичності, ну, отих всіх, як кого називали, діви були, ну, умовно кажучи, от Лабада була, да, отакий сексив, ну, от, бо я думаю, не треба. Нахер іде Лабада? Злата Огнєвіч, та просто вона красива, затьмарює, молода. Ну, я в захваті був. Шумей я був на концерті, мені дуже сподобалося. Дуже сподобався його концерт, дуже глибокі пісні, голос такий класний. Він справжній артист, він прямо качає, я задивився. Мені дуже сподобався Енліо, як він стартанув. Ну, Велбой у нас такий передовик производства, він зараз трошечки, мені здається, зірку спіймав, можу помилятися. Потім, ну, все
інше. От я вам скажу чесно, я був, відкрию таємницю, був нещодавно на одному заході, виступала одночасно Злата Огнєвіч, і виступала після Злати Огнєвіч, типу, виходила Тіна Кароль. Настільки Злата Огнєвіч якісно, круто виглядала, настільки була чесною, включеною, енергійною. Вийшла Тіна Кароль, і всі сіли, і так, ну, невідомо, хто у кого мав на розігріві виступати. Вау, навіть так. Розкажіть, де в Києві ви взагалі любите відпочивати? Можливо, якісь порадите улюблені заклади? От ми говорили про улюблені бренди, можливо, де у вас там прямо душа відпочиває, можливо, знаєте? Я вам похвалюся, цими вихідними я був на Новому Оболонському острові, який от буквально міст, да, і потім Оболонський острів облаштували. Слухайте, там, правда, по вихідних дуже багато людей, це просто це катастрофічно. Але яке я отримав задоволення, так все облаштовано, пляж чистенький, кілька волейбольних полів для того, аби для пляжного волейболу. Люди відпочивають, є душові, є, значить, питні фонтанчики, роздягальні, перевдягальні, паркова зона. Блін, класно. От я був, я кажу, я був відносно нещодавно в Іспанії, ну нічим не гірше. Коли ви останнє їли локшину швидкого приготування? Господи, років 10 тому. Купалися в річці чи в морі повністю ню? Звичайно, купався. А хто не купався? Покажіть мені хоча б одну людину, яка не купалася оголеною. Це взагалі нормально. Радять лікарі спати взагалі, є лікарі, які ні, спати оголеними, да. Але я не можу. Я щось потруся, збуджуюся і прокидаюся, тому я сплю в спідній. Були на консультації в астролога чи таролога? Да, був і в астролога, і в таролога. Ви вірите в цю тємку? Я вам скажу чесно, я до певного, я якось ставився скептично, але в мене є подруга одна, Аліна Пігун. Можете в інстаграмі у мене подивитися. А вона таролог. І от кілька разів, я так, знаєш, вона мені щось, давай я тобі там зроблю розклад, там зроблю тобі матрицю судьби. Я так це послухав, ну кажу, давай. Типа дурня. Да, типа дурня. Вона каже, да. І потім в неї карти таро, вона мені розклала, каже, дивися, оця ситуація в тебе, я запитав, от фонаря, буде так, так, так і так. Я кажу, ну добре, молодець, все, дякую тобі. А потім взагалі неочікувано, взагалі абсолютно неочікувано, все мало бути інакше. Склалося так, як вона сказала. Потім я кажу, слухай, ну глянь у цю ситуацію. У мене там стосунки з однією людиною. Кажу, а ну глянь, що відбувається. Вона взяла, кинула. Я кажу, ну так буде. Я кажу, ну добре, окей. Конкретне питання, головне правильне питання сформулювати. Знаєте, як у чат GPT, можливо, правильно питання поставити, так і картам таро. Вона мені так подивилася, каже, буде так, так і так, і так, Алінка. Як добре, так і склалося. Снився хтось із знаменитостей колись в еротичному сні? В еротичному ні, але всі знають прекрасно, мені сняться віщі сни. Ого. Колись мені наснився сон, що ми танцюємо що я танцюю з Олею Поляковою разом, а вона вагітна. Так от, вагітність – це зазвичай, коли щось нове скоро має з'явитися. Новий проект, нова там, я не знаю, щось, нова робота, нова справа і так далі. І я прокидаюся, розумію, ага, щось в мене буде, якийсь, не знаю, проект чи робота з Поляковою. На наступний день мені дзвонить її менеджер, каже, Оля, хочу, щоб ти в неї в кліпі знявся. О, ні, ну це просто якась містика у вас перебула. Ви думаєте, я двом співробітницям навангував вагітність. Привіт, давайте знайомитися, як вас звати? Лана. Лана, ви дуже стильно виглядаєте, прямо, я не знаю, просто з обкладинки. Хочеться, як ви виглядати. Розкажіть, що зараз на вас, що носите? На мені костюм від українського бренду «Бібліотек Національ». Піджак – це секонд-хенд, чоловічий відділ, розмір, я не знаю. Боже, серйозно, можна таке знайти? Буквально 100 гривень, я обожнюю чоловічі відділи на секонді, тому дуже рекомендую. Поділіться секондом, я теж туди піду. Ой, я їжджу на Ашан, на Окружній. Це променада, здається, називається, там дуже багато секондів, і я завжди туди заходжу. А взуття – це Кочаровська, український бренд, я їх обожнюю, ношу взимку і влітку, особливо коли на авто, мені супер зручно. Сумочка – це Багліт, теж український бренд. А окуляри? Окуляри – це Том Форд. Трошечки люкса в це життя. Так, знаєте, реально, дійсно, українці вміють дуже круто поєднувати якісь там круті супербренди і секонд. Як ви підбираєте стилі? На що рівняєтесь? На кого рівняєтесь?
А я насправді ні на кого, напевно, не рівняюсь. Я працюю стилістом персональним, тому, в принципі, я завжди варюся в цій сфері, в цій ніші, завжди є чим надихатися, але моя позиція – це те, що наш одяг має відображати нас. Якщо я сьогодні хочу бути сексуальною, я одягну міні, щось коротеньке. Якщо я хочу романтики, я буду в довгій сукні. Тобто я прокидаюся, розумію, куди я йду, яка на вулиці погода, і головне – це який в мене настрій, якою я хочу бути, що я хочу транслювати людям від себе. І вже залежно від цього я починаю собі підбирати образ. Іноді на це йде багато часу, навіть у стилістів іноді йде багато часу, тому що має от так клацнути, що це саме воно, що я сьогодні себе класно відчуваю на всі 100%. Яка у вас найдорожча покупка була? Що от на що найбільше готові витратити грошей? Найдорожча це була вінтажна сумка Gucci Jackie. Вона була десь 80 якогось року, під 90-ті, але ще там 89-й, можливо. Вона прям вінтажна, в дуже-дуже класному стані. Вона у мене досі є, я її обожнюю. Я думаю, що я її передам ще десь внукам потім своїм. Скільки коштувала? 1200 чи 1300 доларів. Ну, це ще враховуючи комісію байера, який мені це передав, який займався вінтажом, але загалом була така сума. А передайте якісь кльові бренди, де там класна якість, класна ціна, що радите, що носите? Я люблю бажаний бренд, тому що в них дуже класні силуети піджаків і пальто. Це для мене прям номер один, я їх обожнюю, і там класний склад завжди. А також Blast Out дуже хороший для костюмів, кафтани в них були дуже класні. А серед трошечки бюджетніших – це от Бібліотек Національне, це Нуга, наприклад, теж люблю. Скільки стиліст сама витрачає на шопінг на місяць? Чесно кажучи, я не рахую, я не купую настільки багато, можливо, там 2-3 речі за місяць. Я думаю, що близько 10-20 тисяч гривень, коли я купую щось більш масштабне, якусь дорогу сумочку чи там взуття, зрозуміло, що там вже трошечки інші суми, але це насправді не так часто буває. Розкажіть, скільки вам потрібно зараз на життя в Києві? Теж, чесно кажучи, не рахувала прям 100%. Я не сплачую за квартиру. Найбільше, напевно, йду на бензин, на авто, тому що постійно івенти, робота, випити каву з подружками, і це прям дуже багато йде на це. Кава, зрозуміло, кава на кокосовому або на банановому, це теж, я жартую, але дійсно, це такий дуже вагомий внесок в каву, да. От, я думаю, що, я особисто не витрачаю менше 1000 доларів, ніяк, в Києві. Загалом це більше суми. Привіт, давайте знайомитися, як вас звати. Привіт, моє ім'я Богдан. Богдан, дуже приємно. Богдан, ви дуже стильово виглядаєте. Не можна пройти повз вас. Розкажіть, що зараз на вас, що носите? Почнемо зверху донизу. Да. На мені окуляри від українського бренду «На очі». Дуже їх люблю. Скільки коштують? 450 гривень. В них багато кількість моделей, і вони всі такі цікаві, і прям пасують до багатьох образів. Дуже всім рекомендаціон. Потім в мене нижній шар – це бренд Primark. Потім цей мій улюблений лонг смугастий – це вінтажна річ. Я поціновувач вінтажу і буває не запам'ятовую, які бренди, просто от візуально бачу, що… А де купуєте вінтаж? Ой, це барахолки, це різні великі секунди і таке інше. Взагалі не цураюсь цього, за екологічне споживання це дуже важливо. Секунд – норм тема. Так. Потім, далі, синій ремінь – це бренд Arbor український. Це прикраса з нової колекції бренду Єрьомін. Так, потім далі в нас шорти, харківський бренд Ваймі Бренд. Для мене дуже так важливо, я намагаюсь щось, коли в мене є можливість купляти саме харківських брендів, я сам харків'янин, мені дуже приємно підтримати виробництва саме з Харкову. Потім сумка – це Zara, шкарпетки – це український бренд, до речі. До речі, шкарпетки – український бренд. Це не Житомир. Ні,
це Dodo Socks. Дуже їх люблю за якість, за дизайн, за стиль. Прям мега комфортні. І туфлі в мене це також знахідка на вінтажну. Вінтажна знахідка. Чесно кажучи, не пам'ятаю, колись гуглив, це якийсь американський бренд, але не підкажу вам. Але колодка дуже зручна. А скільки загалом оцінюєте ваш лук? Скільки коштує? Що порахувати? Так. Я думаю, що це приблизно десь 2500 за все. А скільки зараз хлопці в Києві витрачають на шопінг, щоб так стильно виглядати? Ну, у моєму випадку можна дуже дешево вдягнутись і знайти, просто треба розуміти, де. І все. А де ви? Скільки витрачаєте? Де що берете? Ну, я люблю заходити по секундам, шукати щось таке цікаве, і українські бренди. А скільки йде на місяць на шопінг? На місяць? Блін, якщо чесно, небагато. Ну, в середньому. Думаю, 1700. Тисяч сім, так. Так, а кому ви працюєте? Розкажіть, поділіть. Я працюю стилістом. У вас є це власний якийсь там типу бренд в інстаграмі. Ви персональний стиліст, так? Ні, я стиліст команди бренду The Code. Ага. І також розвиваюся як персональний стиліст окремо. А порадьте ще українські бренди, які носите? Можливо, де от для чоловіків. Насправді для дівчат багато брендів. Багато, для чоловіків. Це правда. Пораджу вам бренд Arbor. Якщо ми кажемо про класичну історію, там дуже багато можна знайти там в офіс і таке інше. Потім, як вже казав, Вайми бренд, це більше такий стріт-стайл для хлопців, знайти якісь такі цікаві там карго, штани, джинси, таке інше. А скільки у вас іде на життя в Києві? Скільки коштів на місяць вам потрібно, щоб стилісту жити в Києві? Окей. Блін, цікаве питання, дуже дякую вам. Так, десь приблизно 1020. Це якщо ми не враховуємо оренду житла. Типу все. Ви ж знімаєте житло? Так, да, да, знімаємо. А в Києві це дорого. А в Києві це дорого. Чи дочекались би ви дівчину на побачення, яка запізнюється на 3 години? Да, тому що я сам можу запізнитись на 4. А, це ви б запізнились. Що б ви робили, якби дізналися, що ваша дівчина зареєструвалась на OnlyFans? Ми б поговорили з нею спокійно, щоб визначитись реально на що. Ну, якщо вона хоче так заробляти гроші. Не буду осуджувати. Приймете? Прийму, да. Чи звертають увагу насправді хлопці на целюліт? Бо дівчата зараз дуже такі, блін, все, не вийде в купальнику. А хлопці на це звертають увагу чи ні? Ні. Взагалі ні. Я вважаю, що це, ну, це природньо. Чому? З цим все окей. З цим все окей, да, взагалі. Не партеся. Дівчата, не партеся. Що вас дратує зараз в сучасних дівчатах? Можливо, є якась одна чи дві риси, що вам от чоловікам зараз не подобається? Не можу сказати про всіх, скажу про себе. Моменти з меркантильністю, на жаль, але таке є, правда. Оце найбільше мене от якось... Типу, коли знайомляться за гроші, чи... Так, так, так. Типу, коли одразу йде фінансова складова на першу чергу, а не людина. Це для... У вас був такий випадок? Так. Да. Розкажіть, що було? Як від таких дівчат відсторонитись тоді, хлоп? Якщо закохався, отак одразу. Ну, якщо закохався, то тоді вже терпи. Але тут важливо, щоб з обидвох сторін було це почуття. Якщо вони є, то тоді треба миритися з цими негативними моментами, рисами, да. А якщо це тільки з одного боку йде саме, да, почуття, з іншого ні, то тоді я думаю, що треба завершувати цю історію. Рано чи пізно вона все одно б закінчилася. Окей, дуже вам дякую.
Привіт, давайте знайомитись, як вас звати. Ви дуже красиво, дуже стильно виглядаєте. Розкажіть, що носите, що звідки? Привіт, дуже дякую. Мене звати Анжеліка. Я обожнюю українські бренди. Я є амбасадором українського бренду Мін. Це шовковий бренд одягу. На мені зараз сукня трикотажна від українського бренду Отаж. Сумочку, чесно, не пам'ятаю. Взуття теж якийсь мас-маркет, а окуляри в Сен-Лоран. Така прикраса, дуже гарне колечко. Прикраси – це український бренд Морена, годинник Борбері, а це типу українського Картьє. Розкажіть, ми всі дівчата, ми так обожнюємо витрачати купу грошей на ці речі. Скажіть, скільки у вас іде грошей на місяць, щоб так, ну, пошопитись вже як дівчинка? Чесно, дуже складне питання, тому що дуже багато мені дарують наші українські бренди, але, ну, я думаю, більше $1000 точно. Щоб отак красиво. Так, да, щоб красиво, більше $1000. Який наймасштабніший вчинок зробив для вас прихильник ваш? Наймасштабніший вчинок? Я не знаю, ну, поїздка за кордон, відпочинок. Так, хлопці, даруйте дівчатам відпочинок за кордоном на море. Окей. Чи змогли пробачити зраду в стосунках? Ні, не змогла. Це зовсім. Це не моя історія. Я абсолютно нормально відношуся, якщо це у когось в відносинах нормально, але я не можу. Що робити, якщо вашій мамі не подобається ваш хлопець? Ви знаєте, моя мама, як той працівник СБУ, вона відразу перевіряє всіх моїх залицяльників на різних сайтах. От. Серйозно? Серйозно. Ого, мама. Мама піклується про доцю. Піклується про доцю, так. Насправді такого не було. Їй всі мої бойфренди подобались. Окей, це кльово. Скажіть, а що б ви зробили, якщо б ваша кохана людина така запропонувала вам секс за трьох? Я проти. Чесно скажу, проти, тому що для мене секс – це щось таке про двох, інтимне, це про зближення, і я не можу у відносинах допустити ще одну людину в такий процес. І у нас дуже дивляться часто дівчата, і от чи є у вас робочий лайфхак? Ви дуже красиво, дуже приваблива, і вам подобається хлопець, але він на вас не звертає увагу. Що робити? Що робити, дівчата? Скажу відверто, в мене такого не було, але в мене був досвід, коли я перше проявила ініціативу. І насправді це дуже працює, дівчата. Я вам рекомендую знайомитися, якщо подобається чоловік, знайомтесь, пишіть. Це дуже зацікавлює чоловіків. І ви стаєте ще бажанішим для нього і ще цікавішою. Жень, привіт! Ви сьогодні винуватець цього свята. Ви український молодий, надихаючий дизайнер. Розкажіть, як взагалі виникла ідея створювати капелюшки? Чому саме капелюшки? Що ще? Можливо, розкажіть історію вашого бренду. Як все починалось? Привіт-привіт! Так, сьогодні наша презентація літньої колекції. І я не знаю, чесно, вони самі прийшли до мене, ці капелюшки. Я побачив один раз такий капелюх в формі морський капелюх. Це Сі Хет, ми називаємо їх, і я закохався в цю форму. Ну, я почав їх носити і поняв, що вони пасують мені дуже. І потім я поняв, що ця форма пасує взагалі дуже багатьом людям. Та ні, всім, вона пасує всім, реально. Я її дуже люблю, цю форму. І так почав робити капелюшки морські. А сьогодні у нас вже ми розширюємось. Я дуже довго робив, 2 роки морські капелюшки, а сьогодні ми розширились і почали робити панами. Панама Гранде. У нас сьогодні італійський вайб. Це все, коротше, в італійському стилі, бо я обожнюю Італію. І це перша країна, яка побачила мої вироби. І люди там на вулицях, вони були просто у захваті від капелюхів. І всі питали мені, де купити такий капелюх. І я вирішив, що це означає тільки одне, що вони дуже привертають увагу. І всі хочуть такі капелюхи. Яка ваша мрія, от щоб ваш бренд був де? Можливо, найзаповітніша мрія, де б ви хотіли побачити ваш бренд? Чи на кому ви хотіли побачити ваш бренд? Блін, ну це таке, знаєте, не хочу
показатись банальним і сказати, що я хочу на Fashion Week у Францію. Ну чому? Це клас. Французький Fashion Week. Да, ну це насправді, звісно, я хочу просто, щоб це зростало. Я хочу, щоб це зростало до одягу, бо сьогодні ми ще презентуємо от одяг. Це костюми ляні. І я хочу, щоб це масштабувалось до великої колекції, яка буде вже повноцінна, яка буде з не тільки з аксесуарною лінією, а й одягом, і не знаю, взуттям. Коротше, абсолютно повністю класний лук, щоб могла людина одягнути від Єрьоміна. Це моя мрія така от на найближчий час. А зазвичай, знаєте, ну, типу, дівчата більше звертають увагу на речі. Як закликати хлопців стильно вдягатися і так виглядати, як ви? Ой, да, це, кстати, така ще задача не з легких. Насправді, хлопці, у нас є хлопці-клієнти і є стильні, прикольні пацанчики. Це дуже круто. Я дуже завжди радію, коли вони приходять до нас з проханням, типу, підібрати якусь класну капелюху. І мені здається, що закликати, їх треба просто навчати моді. Їм треба показувати, як це носити, з чим це можна носити, щоб вони розуміли, що це не щось таке, прям, о Боже, я не знаю, куди це одягнути, а що це нормальна, прикольна історія про стильний вигляд, про відчуття себе комфортно, класно, і щоб на тебе звертали увагу, це теж прикольно, це немаловагомо. А яких, можливо, вже зірок ви вже одягали, ваші каплюшки, хто носить, розказуєте? Ой, багато. Саща, звісно. Так, була вже ваша мама? Так, я подарував їй капелюх, це було на Ківнесі, це було вау, і так, я такий був радий, бо це був початок, можна сказати, і коли вона звернула на це увагу, це, ну, як знаєте, таке діва, капелюх. Капелюшна діва у вашому капелюшці. Вона звернула увагу, і це було вагомо для мене. Даша Стафєва, Діма Манатік, хто ще? Джері Хейл. Знаєте, зазвичай українські бренди – це не річ, яку може дозволити собі прямо кожен українець. Це все ж таки досить дорого. Чи було так, що вам пишуть, блін, ну це too much, зробіть знижку? Було і не як ви ставитесь? Ви знаєте, якщо я бачу, що людина дуже хоче мій виріб і у неї немає грошей, але вона, ну, я бачу, що вона хоче стильно одягатись, то я, звісно, зроблю знижку. Я інколи роблю дуже великі знижки, бо я хочу популяризувати не тільки свій продукт, а й в принципі моду і українські бренди. Бо якщо ми будемо ходити в українських брендах, це буде, ну, типу, це показово для інших країн, це класно. Аліна, доброго дня. Ви дуже красива, дуже талановита акторка. Розкажіть, де ви вдягаєтесь? Тому що на акторів, зазвичай, на блогерів рівняються. Що зараз на вас? Де ви вдягаєтесь? Зараз на мені український бренд Меч. Це денім. Напевно, мій улюблений бренд джинсів український. Сумка Баглет. Теж я зараз помітила дуже багато цих сумок, і це просто прекрасний бренд. Оце зараз на мені. А взагалі я дуже багато роблю колаборації з брендами українськими. Боборіко був останній, у них дуже... Ми його знімали, до речі, на куражі. Так, дуже круті капелюшки, такі панамки. І взагалі я дуже відчуваю таку гордість за наших українських дизайнерів, тому що вони просто зараз цвітуть. Я відчуваю цей український дух моди. Це чудово. Ви українська акторка. Розкажіть, роль в якому фільмі вам ваша найбільше подобається? З точки зору, напевно, моди мені подобається «Кріпосна», тому що ми одягали просто чудові наші сукні, корсети, все шилось індивідуально під нас, і це був прям такий величезний процес. Потім, можливо, Захар Беркут, тому що так само там всі костюми історичні шились під нас, і це був величезний процес примірок і підбору образу, і це було чудово. Я взагалі люблю історичні проекти саме через костюми і саме через те, що все ж є це індивідуально для тебе, і це просто прекрасно. А який улюблений фільм? От я собі, мені завжди цікаво, який улюблений фільм у акторів, які самі є акторами? Що порадити подивитись? Ну, я навіть не знаю, напевно, з останнього мені сподобався «Saltburn». Це такий трошки крейзі фільм, але він дуже класно знятий, дуже красива картинка, багато чого було знято на плівку, і акторські роботи просто чудові. Thank you.
Привіт, давайте знайомтесь, як вас звати? Мене звати Олімпія. О, у вас дуже красиве ім'я. Ми зараз на такій красивій презентації українського молодого дизайнера. Розкажіть, що ви взагалі полюбляєте, які бренди, що носите, і, можливо, порадите якісь? Я просто в коннекті взагалі з усіма українськими дизайнерами, адже я і працюю стилістом і моделлю, і тривалий час з ними знайома вже роки-роки. Тому я можу сказати, що скоріше питання, що я не ношу. Тому що від там заснування Фролов, це мій гарний товариш, і звісно, Ваня Фролов, це бренд, який мені подобається. Лілія Літковська, Лілія Пустовіт. Тобто всі українські бренди, які більш такі вже з історію з часом, це точно так, а всі молоді, я завжди залюбки дізнаюся, ходжу в наші там умовно всі свої стори, дивлюся на те, що роблять українські дизайнери. Насправді в мене і у самої є свій власний бренд. Поділіться, розкажіть, як називається? Називається, власне, Olympia W, тому що я Olympia White Mustache. Я роблю такі про українські речі, трошки з відлунням вулиці, рок-н-ролу, але одночасно, тобто це плахти, якісь там на кшталт вишиванки, але ні. Скільки грошей можете витратити на шопінг за один раз? От якщо вам дуже щось сподобалось і за один раз? О, Боже. Ну, є такі просто речі, які ти бачиш, що просто ти без них не будеш спати. Тоді вони, навіть якщо коштують там 20 плюс, ну це зараз навіть точно не межа, ти на це готовий витратити. Насправді зараз в мене мало таких речей, які мене... А до війни? Скільки там могли максимально витратити на шопінг? Зараз? До війни? Ну, до війни? Ну, як би так сказати, щоб налогова не приїхала, я жартую. То по-різному. Ну, це могло бути 300 і 500 євро, і 1000. Тобто це все залежало від того, де я заїхала на шопінг. Якщо це десь за кордоном, ти розумієш, що ти в цей магазин чи не потрапиш цілий рік, і це така річ, яка того вартує, то це безумовно. Тобто можна було і так. Зараз точно ні. Точно я не витрачу. Ну, я не знаю, що це має бути така річ, щоб я на неї зараз витратила великі кошти, бо в мене світосприйняття трошки в іншому руслі, і я ці кошти, так, точно, я їх реалізую точно в іншому відомому нам усім напрямку, але не на якусь там скажену річ, яку, на жаль, зараз просто не вдягну, просто, ну, мало де. Як ви думаєте, скільки часу потрібно парі зустрічатись, щоб вже нарешті одружитись? О, ну, на власному досвіді, та хоче один тиждень. От в мене є друзі, і ми з чоловіком, ми з ним умовно одружилися рівно через рік після знайомства, але насправді почали про це жартувати. Вже, я не знаю, там другий, третій день знайомства. Wow! Так, а в мене є друзі, які на другий день після знайомства одружилися, і вони прям супер щаслива, нормальна пара. Тобто ти одразу можеш, якщо ти вже так, ну, якщо ти доросла людина, звісно, є якийсь віковий поріг. Бо якщо, на жаль, тобі там до 25 років, зазвичай ти як, ну, трошки з часом ти вже розумієш, що твої рішення, вони все одно не такі були прям зважені, так, як ти собі уявляв. Ну, а з вас лайки, коменти і, до речі, пишіть, чий образ вам найбільше сподобався.